Людмила Іванівна репетирує танець, з яким виступатиме перед публікою. Сьогодні пенсіонерка з макіяжем, у святковому костюмі і, головне, у капелюшку. Його змайструвала сама. Все сама. Ну, дуже просто і дуже легко. Віточка і цвіточок, не більше. Я хотіла щось таке оригінальне до своєї одежі, тому що щоб воно було акуратно дуже і щоб воно не збільшувало мою голову. Мені так подобається. Ніна Федорівна теж ретельно продумала свій святковий образ. Вона – попелюшка. Кукольні шляпки, золушки там. Вот. Це теж сама зготовила. Ну, ми всі сьогодні дуже красиві. Сьогодні всі ми молоді і щасливі. А якщо б ми ще одягли от так, то взагалі шістнадцятки були б. Костюмований бал у Хмельницькому терцентрі соціального обслуговування влаштовують вчетверте. В цьому році його назвали «Шапо». Чоловіки у фраках, а от дами обов'язково мають бути у капелюшках. Чомусь ми вирішили, що це відроджувати десь якісь культурні традиції балу. Ну, відповідно, жіноче вбрання, так жінка повинна ходити вбрані, ми, до речі, забуваємося це. От. І показати, що це зовсім легко, що це зовсім не дорого і що це може зробити кожна. Відкриває бал хор, його учасники – це теж підопічні Центру соціального обслуговування. Далі – танець у виконанні дам у капелюшках. Але головний подарунок гостям – вальс. До танцю пенсіонерок запрошують курсанти-прикордонники. Хмельницький територіальний центр нині надає послуги майже 5 тисячам міських пенсіонерів. Всіх запросити на бал «Шапо» не вдалося, але ті, хто побував на святі, кажуть, відчули себе молодшими років на 30. Ви знаєте, да, я не задумуюсь, але на 65 не відчуваю. Вікторія Паламар, Олександр Горішевський. Новини. Поділля-центр.